Отже, подібність мінімально 500 кілограм. Може, як одну людину можемо піднімати, а може справжджаючи ставати взаді, і ми двох піднімаємо і гарненько їх завозимо в салон і фіксуємо рівнями безпеки. Вони фіксуються, тримаються, і так йдемо далі. Так Дмитро Рівний демонструє новеньке соціальне таксі. Вперше у нашому місті така послуга з'явилася на початку березня. Подібних проєктів до цього не було. Автівку пригнали з Німеччини. Автомобіль обладнаний усім необхідним, аби пересування людей з обмеженими фізичними можливостями було зручним. Він оснащений всім необхідним для того, щоб якомога зручніше перевезти цих людей. Тут є і підйомник гідравлічний, є всі рівні безпеки, є додаткові ізофікс-безпека навіть для дитячих візків, для дитячих крісел. До цього, кажуть люди, будь-куди добиралися власними силами. А для більшості з них такої можливості взагалі не було. Дали таку можливість, щоб можна було добратись до будь-яких потреб, які нам, ну, тобто, займатися спортом, і хлопці займаються плаванням. Тобто за допомогою цієї машини ми можемо добратися, куди нам потрібно, тому що з цим є проблеми в нашому місті. Тепер послуга доступна для усіх нужденних. Та найголовніше, такі перевезення наразі безкоштовні, чого до цього часу дуже бракувало. У цілому таке таксі передбачає соціальну адаптацію колясочників. Головне для тих людей, які на колясках, які сидять там десь в домах, передвіження. Тобто він, сидя там в домі, він має знати, что если он спустится с этажа, то он куда-то поедет туда, куда он, ему нужно и какие у него цели. Человек должен жить, понимаете? Выйти из этой оболочки, которая окружает ее тесная комната. Однієї автівки для Хмельницького замало, тому, планують благодійники, незабаром збільшать штат. Тоді, кажуть, матимуть змогу довозити людей навіть з районних центрів. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини телеканал ТВ7+.